сьогодні в нас, колеги, певною мірою історичний день. Рік тому вступив в дію наш з вами спільний, фактично напрацьований комітетом законопроект про квоти на українську музику в радіоефірі. Всі побоювання, на щастя, не справдилися. Навпаки, квоти перевищували радіостанції впродовж цього року, і тому ми вже можемо сказати, що ця квота якась від сьогодні починає діяти, 30% на україномовні пісні, вона вже давно виконується українськими радіостанціями і навіть ними перевищується. Це без перебільшення історичний крок, який повернув українську музику в радіоефір, який дав додаткові стимули для розвитку української пісні, для розвитку української культури, і який започаткував таку традицію для роботи комітету, для повернення української мови, для стимулювання різних сфер культури і інформаційному просторі, і української культури загалом.